побачений до набрання вироком законних сил, міру запобіжного заходу, вигляді тримання під вартою. Керуючись законом, засудив. Василь Дмитрій Андрійович визнати винним вчинення злочину за частиною 1 статті 258 залишком 3 КК України в редакції 18.05.2010 року придати йому покарання у вигляді 9 років позбавлення волі. Тимонина Євгена Геннадійовича визнати винним у вчиненні злочину за частиною 1 статті 258 залишком 3 КК України в редакції 18.05.2010 року, частиною 2 статті 258 залишком 2, частиною 1 статті 261 та призначити йому покарання. За частиною 1 статті 258-3 КК України в вигляді 9 років поповнені. За частиною 2 статті 258-2 в редакції 21.09.06 року в вигляді 5 років поповнені волі, без позбавлення права обіймати певні посади та займати певні діяльності. За частиною 1 статті 161 КК України в вигляді 5 років обмеження волі, без позбавлення права займати певні посади та займати певні діяльності. На підставі частини 1 статті 70 визначить Тимонову Євгенію Геннадійовичу остаточне покарання, що йому поглинення менш суворих покарань більш суворим у вигляді 9 років позбавлення волі, без позбавлення права займати певні посади, займатися певною діяльністю.